8 березня вони кажуть, ми сьогодні, бандерівська курва, тебе строїмо шутку. Вони прийшли, випивши страшно. Було їх, може, 10, може, 12 чоловік. Бровкін підскочив до мене, став з мене здирати, що мене оголив, як мама на світ народила. Я стала груди затикати нижню частину. Насмірно стой. Ну, я вже опустила руки, стояла. Мали нагайки і мали шомпола. І я гола. А на задниці вже в мене, вже відколи, від першого до того, то вони мене так збили, що був один струп. Вони той струб розбили зовсім, що текло. Він підійшов, Бровкін, як вони так ходили, і дав мені рукою сюди по шині. І видно, то все потріскало, бо все жили наверх. І пішла мені носом. І ротом, і вухом кров, і так, що вже потічком текло. Тоді, коли вже вони побачили, що то вже є, більше нема що. Така, будеш 8 марта пам'ять, от ця шутка, що ми тобі обіцяли, і на тім кінець. Я пробачаю добрим і недобрим людям, але кому я не хочу пробачити, хай йому Бог пробачить. Слава Україні!